нашої студії завітав вже знайома вам людина, наш гість, підполковник поліції Мерзлюк Руслан Миколайович, начальник відділу нагляду за станом доріг та автомобільно-технічної інспекції Миколаївської області. Вітаємо вас. Дякуємо, що зранку в нашій студії. Доброго ранку. Руслан Миколайович, з різних інтернет-джерел, з друкованих джерел, наше населення, воно обізнане з ситуацією аварійності на дорогах, на вулицях нашого міста, але нам би хотілося від вас почути більш детальну інформацію і більш точну. Доброго ранку, шановні телеглядачі. Да, дійсно, за підсумки 10 місяців поточного року, у порівнянні з аналогічним періодом минулого року, на території Миколаївської області є зростання рівня аварійності. А саме, у 2016 році за 10 місяців було скоєно 793 дорожньо-транспортних пригоди, що є збільшення на 30%. В цих ДТП загинуло 99 осіб, та 1027 осіб отримали тілесні ушкодження. Це дійсно є ріст зазначених ДТП, які скоєні були на території Миколаївської області. А які взагалі проблеми виникають? Ріст, активна динаміка збільшується. А з якими проблемами стикається на сьогоднішній день поліція у протидії аварійності? На теперішній час, да, є дійсно проблеми щодо забезпечення безпеки дорожнього руху. А саме, на теперішній час недостатня кількість працівників поліції, які забезпечують безпеку дорожнього руху. Це обумовлено тим, що після проведення атестації певна кількість працівників була звільнена з лав Національної поліції. На теперішній час є позитивна динаміка щодо зниження рівня аварійності. Якщо зробити аналіз, то на початок, в першому місяці поточного року, у нас було зростання аварійності на 132%. Вже за перше півріччя у нас було зниження, тобто ріст складався 85%, за 10 місяців вже 46%, а за 10 місяців цей рост аварійності складає 30%. Зниження рівня аварійності вдалося досягнути за рахунок того, що після введення постійних штатів Головного управління Національної поліції в кожному територіальному підрозділі поліції були утворені групи реагування патрульної поліції. Якщо зробити аналіз, то до створення групи реагування патрульної поліції, до забезпечення безпеки дорожнього руху на автошляхах та в районах області залучалося лише 5-6 нарядів, то тепер вже залучається 20-22 наряди, тобто в кожному районі є вже групи реагування патрульної поліції, які контролюють дотримання водіями вимог правил дорожнього руху. З цього можна зробити висновок, що наші люди до теперішнього часу ніяк не можуть зрозуміти, що скоєння дорожньо-транспортних пригод, воно все це робиться після того, як вони порушують правила дорожнього руху. І після того, як вже максимальна кількість людей, працівників поліції вже почали працювати по забезпеченню безпеки дорожнього руху, тільки при наявності зазначених працівників люди почали більш-менш соблюдати правила дорожнього руху. Минулого разу ми якраз і говорили на цю тему про те, що тільки планувалося розставляти певні зони, розмічалися, скажімо так, де будуть патрулі стояти. Як бачимо, позитивна тенденція є. За допомогою вашої роботи позитивна динаміка прослідковується, але хотілося б дізнатися, яким ще чином вирішуються проблеми аварійності на дорогах Миколаївщини. Значить, на теперішній час, в зв'язку, так як я казав, недостатня кількість працівників поліції є. Співпраця з управлінням патрульної поліції, яке обслуговує місто Миколаїв, керівництво управління надає також допомогу щодо стабілізації аварійності на території області. Залучаються наряди патрульної поліції, які патрулюють не лише місто Миколаїв, а і більш вражені райони аварійністю. Також проводяться різні заходи інформаційного характеру. Тобто є виступи в різних засобах масової інформації, є відповідні зустрічі з працівниками, з керівництвом автобусних перевізників, є зустрічі в школах, проводиться роз'яснювальна робота. Тобто робота в цьому плані триває, це перше, роз'яснювальна робота, і друге, це безпосереднє несення служби
на лінії по забезпеченню безпеки дорожнього руху. Ну і найголовніше, я думаю, що все ж таки впливає позитивно той факт, коли водії зустрічаються чи в новинах, чи в газеті, бачать про статистику того, скільки аварійності, бачать певні приклади аварії, тоді, мені здається, обережніше починають їздити. Це тенденція хороша, я дивлюсь навіть в місті Миколаєві. Після аварії, наприклад, за участі маршрутки, маршрутки починають повільніше і спокійніше їздити. Ну, на жаль, наші люди не вчаться на помилках інших людей. Можна сказати, може і вчаться, але не в достатній мірі. Основна причина ДТП, повторюю, це порушення правил дорожнього руху. Не буде аварійності лише тоді, не тоді, коли буде на кожному перехресті стояти працівник поліції, а тоді, коли люди зрозуміють, коли правила дорожнього дорозі. Руху порушувати не можна. Стосовно заходів, які проводяться для того, щоб робити таку профілактичну роботу із стосовно знань правил дорожнього руху, чи це лише місячники, чи є якісь інші заходи? Як часто вони відбуваються? Зазначена робота проводиться у нас завжди, постійно. Влітку був місячник безпеки дорожнього руху, на теперішній час іде тиждень безпеки дорожнього руху, але суттєво не відрізняється робота під час місячників чи під час тижнів. Робота йде планомірно, тобто нема такого, що залучається максимальна кількість. Тобто ми лише під час проведення відповідних операцій. Максимальна кількість людей залучається завжди, тому що це є прикладом тому, що у нас є динаміка зниження аварійності. Чим більше працівників поліції займається забезпеченням безпеки дорожнього руху, тим більше у нас стабілізується аварійність. Маючи нагоду, хотів звернутися до телеглядачів, мешканців Миколаївської області та громадян України. На теперішній час дійсно в лавах Національної поліції є великий некомплект працівників. Тому усі бажаючі громадяни, які бажають служити в лавах Національної поліції, можуть звертатися до головного управління поліції для того, щоб зв'язати свою подальшу роботу з служінням народу та забезпеченню правопорядку та захисту прав і свобод громадян. У нас сьогодні якийсь профорієнтаційний виходить ефір. В першій годині пропонували вам, дорогі телеглядачі, працю на телебаченні, на радіо. Тепер вже в лавах поліції національної. Тож, як бачите, дивіться новий день і робота знайдеться. А я хочу також скористатися можливістю і запитати у нашого гостя у зв'язку з погіршенням погодних умов, так як сніг замітає. Що ви можете порадити нашим водіям? По-перше, добре, що задали таке питання, теж хотів звернутися до шановних телеглядачів учасників дорожнього руху. По-перше, перше, що я вам раджу, завжди, незалежно від того, які погодні умови, це безумовне виконання правил дорожнього руху. Для своєї ж безпеки, будь ласка, змініть на своїх транспортних засобах шини, так називаємо літні, на зимові. Це суттєво поліпшить вашу безпеку дорожнього руху та пересування. Також будьте уважні при керуванні транспортним засобом. Дійсно, передбачається зміна в гіршу сторону погодних умов. Тому шановні водії, якщо є можливість, пересядьте, будь ласка, зі своїх транспортних засобів на громадський транспорт. А якщо ні, то тоді приведіть, будь ласка, технічний стан своїх транспортних засобів до відповідного стану. Будемо сподіватися, що всі будуть виконувати правила. Як завжди, ми на позитиві намагаємося фінал підвести, для того, що, і бачите, позитив він впливає. Наша мотивація, статистика говорить про те, що мотивація правильно працює, зменшується кількість аварій на дорозі. Тому будьте обачні, будьте обережні на дорозі. Пам'ятайте, що від вас залежить і ваше життя, і тих, хто з вами бере участь у дорожній ситуації цій. А ми продовжуємо. Дякуємо нашому Дякуємо гості. Дякуємо вам. Нагадуємо ще раз нашим телеглядачам, що сьогодні спілкувалися із підполковником поліції Мерзликом Русланом Миколаївичем, начальником відділу нагляду за станом доріг та автомобільно-технічної інспекції Миколаївської області.